Позний столичний відбір добігає кінця. Судді задоволено потирають руки. Вони знайшли тих, хто закохує і заворожує. Бабуля була щаслива, щоб ти був на великій сцені. Все зможеш, все у тебе вийде, все умієш, просто будь спокійна. Я не вірю, що він там. Ну чё? Ты идёшь далее. Четыре! Yes! Четыре! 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 Да!